Андрій Юсов, представник головного управління розвідки Міноборони України. Пане Андрію, вітаю. Доброго ранку, вітаю вас, Павло. Героям слава. Ракетні обстріли – це зараз тема номер один. Ми сконцентровані, звичайно, на Дніпрі, тому що там, як ми дізналися недавно, вже понад 20 загиблих і понад 70 поранених. Але були також вчора прильоти і в Київ. Ми сьогодні вже говорили години півтори тому з речником повітряних сил наших. І він сказав, що ракети на Київ, оці С-300, С-400, вони летіли з північного напрямку. Пан Ігнат дуже дипломатично висловився, не уточнюючи, що мається на увазі під північним напрямком. Але якщо подивитися на карту, то строго на північ від Києва – Білорусь. Тобто, фактично, нас почали обстрілювати ракетами з Білорусі наземного базування, тому що С-300, С-400, вони ж наземного базування. Так? Ну, якщо пан Ігнат дипломатично висловився, ми не будемо висловлюватись по-іншому. Так, північний напрямок, і якщо говорити про повітряний простір і ракетні удари, то це не новина. І з цього напрямку ми вже бачили від початку агресії, як використовується, і, зокрема, повітряний простір Білорусі. Але говорити про повномасштабну наземну участь в наземній операції білоруських військ, ну, звичайно, це інша історія. Але далі давайте дочекаємося офіційних повідомлень Генштабу, вони обов'язково. Так, але мені це вкладається в уявлення про те, що Росія всіма способами намагається Білорусь втягнути в війну, попри бажання Лукашенка, очевидно, брати активну участь у воєнній фазі. Тобто він може надавати територію, може надавати навіть якісь свої технічні засоби, але своїми руками прямо замазуватися не дуже хоче. А тут ми бачимо оце втягування, і це вкладається в концепцію, про що розвідка якраз днями попереджала, про те, що Росія готується до довготривалої війни, і для цього їм потрібна Білорусь. Втягування Білорусі і Лукашенка в повномасштабну участь в російській агресії проти України – це така ідея фікс, одне з ключових завдань, яке у Путіна залишається. Тобто він буде і далі пробувати це робити. І, безумовно, сьогодні Білорусь більше працює як такий хаб для навчання, постачання озброєння, техніки, навчання частково мобілізованих, для відтягування українських сил і засобів на білоруський кордон. Але диктатору російському цього замало. Безумовно, він хоче повноцінної участі білоруської армії в війні проти України на боці Росії. Тим не менше, сьогодні, станом на сьогодні, цих завдань він не досягав. Ну, але що в такому разі мається на увазі під тим, що Росія готується, за даними нашої розвідки, до довготривалої війни? Начебто 24 лютого вже буде рік, як повномасштабний елемент вторгнення триває, війна триває, як ми знаємо, від 2014 року, вона і так довго тривала? Ми скоро будемо говорити те, що виповнився рік, як за три дні взяли Київ. Так. Вся концепція так званої спеціальної воєнної операції, насправді просто брутального вторгнення і війни проти України, полягала в тому, що Путін планував, що це мало бути швидко. І всі сили і засоби противника, весь план так званої СВО – це був план швидкої війни і, скажімо так, захоплення України. Цього не вийшло. Плану довготривалої війни, війни на виснаження, довший час у Путіна не було. І останні місяці ми справді спостерігаємо те, що, в принципі, є розуміння, що план, звичайно, бліцкригу не вдався. І необхідно переходити на воєнні рейки, необхідно змусити російське суспільство звикнути жити з думкою, що, війна – це надовго. Так, вони мобілізують всі резерви, вони мобілізують всі засоби, захмарні військові бюджети. Ми вже скоро побачимо інші заходи економічного характеру, скажімо так, воєнної економіки на території РФ. І, безумовно, це те, до чого готується Путін. У України завдання протилежні. Саме 23-й рік має стати роком української перемоги, докорінної зміни ситуації. Тому що ані Україні, ані всьому цивілізованому світу, безумовно, ця довга війна не потрібна.
Ну, вона нікому не потрібна, і Росії навіть вона не потрібна, вони теж хочуть Київ за три дні. Але чи не вводимо ми себе в оману, запевняючи себе, що 23-й рік має стати роком перемоги? Нам всім цього хочеться, це правда. Але якщо подивитися тверезо на ситуацію, чи є у нас зараз для цього ресурси, щоб 23-й рік став переможним роком? І чи не варто нам теж готуватися до довготривалого бойового зіткнення? Тут можна подискутувати, чи насправді невигідна довга війна російській номенклатурі і воєнно-політичному керівництву. Багатьом вигідна, тому що вони розуміють, що тільки під час цієї війни вони можуть залишатися у стерна, вони живуть, власне, в політичному, а подекуди і фізичному сенсі. Ось закінчилась так звана СВО. А що далі відбудеться із Шойгу, Суровікіним, Пригожиними, зрештою, звичайно, з Путіним? Так чи інакше, я думаю, що це їх лякає, тому от саме чим довша війна, тим більше і перебування їх при владі, ну і зрештою збагачення і заробітки. Стосовно України, безумовно, ми маємо відпрацьовувати і відпрацьовуємо різні сценарії. Але є сили і засоби, є розуміння міжнародної ситуації, підтримки, внутрішньої ситуації, в тому числі на так званій Російській Федерації. Є всі підстави вважати, що ну, скажімо так, цілі і завдання, щоб 23-й рік був переламним для захисту нашого суверенітету від воювання території, такі передумови є. Але це не означає, що це єдиний сценарій. Це для нас головний сценарій і головне завдання. Але підготовка, безумовно, на всіх рівнях ведеться і по іншим сценаріям також. Добре, якщо Росія затягуватиме цю свою кампанію усіма можливими способами і мобілізуватиме ще кілька сотень тисяч людей, то чи не пов'язано з цим і перестановки чергові в російській воєнній верхівці? Я маю на увазі, Герасимов тепер керує всім наступом на Україну, а Суровікін, який раніше цим займався, пішов його заступником. Що це означає, на вашу думку? Це означає, що ми зараз бачимо такі процеси, лише верхівку, та, які відбуваються в цій банці з павуками між різними вежами Кремля. Так, Герасимов уже літня людина, як зрештою і Путін, і багато хто з кремлівських старців, ну тепер формально відповідає за війну в Україні. А це, зокрема, означає, що ну, це максимальний рівень представництва, керівник Генштабу. Хто, якщо не Герасимов не впорається, то наступний має очолювати і керувати війною проти України або так званою СВО. Ну, особисто Путін залишається, всі інші вже використані. З іншого боку, насправді, ці останні перестановки, вони послаблюють російську армію і в тому числі дезорієнтують багатьох російських військових. Тому що Суровікін, безумовно, справедливо ми називали, говорили про його жорстокість і про інші моменти, але це, зокрема, людина, яка врятувала російську армію від знищення шляхом відступу з Херсона, наприклад. Герасимов якраз це та людина, яка, з якою пов'язані більшість провалів на початку СВО для російської армії. Тому російська армія такими рішеннями послаблюється. Для України це добре, і ми використаємо наповну, в тому числі, цю дезорганізацію воєнно-політичній еліті рашистів. Ну, я не проти, я думаю, мало хто з наших глядачів проти. Тоді ще одне запитання. Вчора ввечері стало відомо, що раптово зірвався черговий обмін полоненими між Україною і Росією. Можете сказати, що вам відомо про причини, чому зірвалося? До цього все відбувалося начебто регулярно. Насправді, на жаль, досить часто переносяться обміни, але в даній ситуації ми маємо справу з активізацією рашистів в сфері ІПСО, тобто спеціальних інформаційно-психологічних операцій для дестабілізації ситуації в країні, в тому числі зараз по напрямку українських військовополонених. На жаль, і цю тему ворог використовує, горе наших родин, горе захисників, які потрапили до російського полону, для того, щоб десь посіяти паніку, десь дестабілізувати ситуацію. Дуже активно зараз себе поводять різноманітні боти, масово з'являються нові інформаційні ресурси для збору персональних даних. І ось ця така гра на нервах. Українці це бачать, координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими активно співпрацює
із об'єднаннями родин, працюють на родин наших захисників, працюють спецслужби на випередження. Тобто нічого у них з цього ІПСО не вийде, але ми розуміємо, що ось і такі методи так само використовуються. Попри це, робота по обмінам триває. Я думаю, що найближчим часом ми побачимо добрі новини, але тут треба розуміти, що для того, щоб почути ці добрі новини, це така тема, яка потребує тиші. І тоді точно буде результат. Ну, от мене якраз і цікавило, чому, от ви самі сказали, що раніше теж були ситуації про перенесення термінів обміну, але вони не потрапляли в публічний простір, а вчорашня чомусь потрапила. Зокрема, тому що ми вчора бачили акції протестів за участю родичів українських військовополонених. І ось ворог цинічно намагається використовувати і ці громадські активності, ну, для того, щоб дестабілізувати ситуацію в країні. Ще раз кажу, це знаємо, із рідними комунікуємо. Просто розуміти, що як у випадку терактів по ударів ракетних по мирній інфраструктурі цивільній, як вчорашній теракт в Дніпрі, так і використання тем полонених, і в тому числі тиск і маніпуляція з рідними полонених – це практика держави-терориста. Нічого святого у них немає. Ми це повинні розуміти і разом з тим не піддаватись на різного роду провокації. Будемо старатися. Дякую, пане Андрію, що знайшли час цього недільного ранку до нас долучитися в ефір марафону «Єдині новини». Це був Андрій Юсов, представник Головного управління розвідки Міністерства оборони України. А ми будемо продовжувати наш ефір буквально за кілька хвилин, рівно о 9-й, як завжди це відбувається. Буде хвилина мовчання у пам'ять за загиблими захисниками України. А після того у студії новин Оксана Гудсайт зі свіжим випуском вістей.